Доброго ранку. Сьогодні поговоримо про гроші. Щоб зрозуміти, як з ним бути, я все-таки вивчила питання, що таке хрущ, як він розмножується, скільки він живе. І так, хрущ має різні стадії від яєць до дорослої особи. Стадія яйця – 30-40 днів, стадія лялечки – 30-60 днів, личинки, що саме для нас небезпечне, 3-4 роки. 3 роки – це південь, 4 роки – це північ. І доросла комаха живе всього-навсього 2 місяці. В південній частині жуки, самі дорослі, які літають, з'являються з другої половини квітня до червня, в північних частинах – з середини травня до кінця червня. Жуки, які вже літають, їдять листя дуба, бука, клена, ліщини, волоського горіха, сливи, вишні. Після того, як опадає цвіт на яблунях, самки відкладають яйця на глибині 20-40 см. Одна самка може відкласти до 50 яєць. Зазвичай це групові такі кладки. Де ж вони їх відкладають? Вони не будуть їх відкладати в вологих місцях, закритих місцях. Відкладається на відкритих ділянках землі, відкритих, добре прогрітих і родючих. Я вичитала, що є рослини, в коренях яких вони не будуть відкладати яйця, бо їм там не подобаються самі чи запахи, чи щось таке. Одним з таких З такої рослини є конюшина. Ми висіяли конюшину білу. І судячи з того, що тут вчора з'явилася кучка крота, їм, по-моєму, по барабану. Чи конюшина, чи барвінки, чи ще щось. Це таке. Тобто, відклавши яйця, через 30 днів з'являються якби ці личинки самі. В перший рік пишуть, що вони їдять тільки гумус, тобто поїдають тільки поживні речовини, які є в ґрунті. Не знаю, не можу підтвердити. Така інформація є. Старші личинки вже їдять і мертве, і живе коріння. Обертаються в лялечку в червні-липні. Стадія 30-40 днів. Зимують на глибині 25-150 сантиметрів. Тобто, коли ви осінню перекопуєте город, ви можете їх просто не побачити. Тому що, штиклопати максимум перекопується, наскільки я знаю. Я не копаю, не знаю, але так штиклопати – це 20 см. Ви їх просто не замічаєте. Це дає розуміння, що, скажімо, пізно осінню, чи цево вносити щось і пробувати їх знищити, ніяким чином не вийде. Чи буде ця речовина діяти до весни, теж не знаю. У всякому разі, в квітні цього року я висаджувала гортензії. Є в мене за парканом квітник. Там був не квітник, але я вирішила все-таки зробити квітник. І користувалась
А второе. Значить, під кожен кущ я проливала по пів відра. І під кожне дерево відро вручну, ну, попередньо проливши. З 20 гортензій в мене вижило 9. 11 з'їв хрущ. Не знаю, чи за второю щось не так, чи я мало налила, чи його там дуже-дуже багато було, але в тому році було в мене хрущ з'їв 2 дерева штамбові. Коли хлопці мали викопувати, вони не викопали, вони просто вийняли абсолютно дерева без коріння. Велика маса хрущів може навіть з'їсти досить доросле дерево, не тільки посаджене. Це до того, що про яку полуницю мова, якщо вони дерева їдять. Я вивчала це питання, тому що, ну, обробляти всю землю, тим більше, що в мене стаціонарні грядки актарою, не бачила я, якби, ну, можливості для себе. Скоріше за того, що, ну, кожен рік загажувати собі землю я не хотіла. Я почала вивчати біопрепарати. І в цьому році спробувала. Мені сподобалося, скоріш за все, я буду продовжувати це робити і на слідуючі роки. Брала 2 препарати. Один. Так, зараз. В неї різних виробників є в сухому і в рідкому стані. Ось такий препарат. Триходермін. Він. Так, зараз вам покажу, так, щоб можна було зупинити і подивитися. Виписувала я це з Черкас. Ось так, близько. Можете на паузу поставити і прочитати. Він від кореневих гнилей, фузаріоз, чорна ніжка, бактеріоз. Якщо обробляти там насіння, то борошний староста, роса і іржасті, не знаю, що це таке. Тобто проти грибкових та бактеріальних хвороб. Поліпшує фосфорне живлення рослини. Що таке фосфорне живлення? Фосфор – це корінь. Тобто рослинка краще їсть, краще споживає ті речовини, які є в ґрунті. Сам препарат використовується при температурі, діє при температурі 12-26 градусів Цельсія при вологості 70-90%. Його потрібно 250 мл на 10 літрів води. Ось такий. Значить, разом з цим препаратом він на основі грибів абсолютно екологічно чистий. І другий препарат. Я переписала на папірчик, бо тут прочитати просто нереально, дуже маленькими буквочками. Теж виписувала з цього ж заводу, який сам робить, розводить ці бактерії чи гриби. Ось такі. Ось я вам відзніму, щоб ви могли просто прочитати собі, зупинити і прочитати. На паузу натисла і прочитала. А я це все виписала великим. Значить, метеоризин. Це теж гриб. Там, чи біологічний. Зараз, як воно тут пишуть. Біопрепарат на основі грибів.
ці гриби є саме їдять личинок молодого віку ґрунтоживучих шкідників, травневого хруща, дротянки, медведки, капустянки, довгоносиків, чорнотілка. Теж діє при температурі 12-26 градусів Цельсія, при вологості 70-90%. Тут розхід 500 мл на 10 літрів води на 2 сотки. Обробка весною і осінню. В чому є недоліки? Якби не те, що недоліки, це умови зберігання. Виписувала я препарати в березні, тому що вони зберігаються при температурі 5 градусів і в темному приміщенні, в закритому вигляді. Я зберігала в погрібі, і вони зберігаються тільки 3 місяці. Як ви розумієте, розхід дуже великий. Цього 250, цього 500. Це пів літра на 10 літрів. Щоб пролити навіть пару соток, досить дорого виходить. Хоча брати актару, то виходить не дешевше. Але я проливала 2 рази, купляючи ось 2 літри. 2 рази всі свої грядки, ожину, малину, все, що жимолость, все, що є на городі, я проливала вручну. Але тільки після дощу, дочікувалась дощу такого сильного, і тоді проливала. І яблуні, і груші, все. Там по пів відра, по дорослому дереву відро. По жині по пів відра проливала в травні місяці. Тоді, коли я визначилась, що ці личинки можуть підніматися і почати їсти. Другий раз я проливала в серпні. Теж порахувавши, коли вони можуть вийти і наїдатися. Я нікому нічого не раджу, я просто ділюсь тим, що я роблю. І що я бачу, дає якийсь результат, а не просто купувати купу препаратів і... крім того, ще витрачати кошти, фізично це дуже-дуже важко наноситися цих ліок, це, але що робити, якщо така ситуація з цим хрущем, де ми живемо, він є, нікуди він не дінеться, в цьому році він просто літав з граями, хоч руками махай від нього, він, реально, жужжало все. Ось такі препарати, вони є різних виробників, можете собі подивитися. Кого було цікавити, яким чином я 2 літрами цього препарату проливала весь свій город, в кого приблизно така ж сама ситуація, що невеличка площа, де можна обробити руками це все, і має можливість і бажання це зробити. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я зніму окремо відео, яким чином я робила собі велику кількість цього препарату з цих маточних розчинів. Але взагалі є така інформація в інтернеті, можете так само набрати, подивитися і зробити. Я так само дивилася, просто ризикнула і спробувала і зробила. Дякую за те, що підписалися, дякую за вподобайки, дякую за коментарі. Гарного всім дня!